Кадрові зміни знову в Закарпатській обласній раді. Після переформування коаліції та складу постійних депутатських комісій на другому пленарному засіданні третьої сесії таємним голосуванням припинили повноваження першого заступника голови обласної ради Андрія Шекети та заступника Дениса Мана. В обласній раді створена зовсім інша нова коаліція в складі «Слуги народу», партії угорців, майбутнього, команди Балоги і ОПЗЖ. І оця нова коаліція ділиться посадами, да? Тобто, тому що вони створювали цю коаліцію, напевно, для того, щоб в тому числі з метою перерозподілу посад. На посаду першого заступника голови облради таємним голосуванням обрали Василя Іванчо. А от першого заступника так і не призначили через брак кандидатур. Тож питання відкрите. Варто додати, голосувало всього 35 депутатів із 64. Не з'явились на засідання представники трьох опозиційних фракцій – «Рідне Закарпаття», «Європейська солідарність» та «Батьківщина». Зміни до бюджету 2021 року – основне питання порядку денного. Залишки коштів через перевиконання плану направили у дорожній фонд на проєктно-кошторисну документацію кисневої станції для обласної дитячої лікарні. Майже 2,5 мільйони виділили на встановлення флагштоку до Дня незалежності в Ужгороді. Окрему увагу приділили наслідкам повені на Рахівщині. 5 мільйонів гривень з обласного бюджету передбачили на відновлення після паводку. Затвердили депутати запити щодо ремонту доріг, боротьбу з борщівником, фінансову підтримку Центру нацменшин та закінчення будівництва будинку з 60 квартир для працівників Нацполіції, відкриття пункту пропуску з ЄС у Великій Паладі. А також клопотали про присвоєння звання Героя України підкорювачці вершини Ірині Галай та присудження премії Верховної Ради Михайлові Лабі. 5 годин плідної роботи і розглянуто понад 40 питань порядку денного.